внаслідок бойової роботи дійсно відбулось падіння вже збитого дрона, дрона ударного типу, типу Шахет-136. Нагадаю, він несе велику бойову частину до 40 кг і також має пальне, яке легко займисте. Внаслідок падіння збитого дрону відбувся вибух в одному з житлових будинків. Ударною хвилею пошкоджено ще багато будинків. Уламки розлеталися на дуже велику відстань і відповідно виникли пожежі. Пожежі в декількох місцях. Площа пожеж була досить великою, понад 400 квадратних метрів загалом. На жаль, одна людина була виявлена загиблою, але інших постраждалих не було. Можливо, у людей шок, вони ще звернуться по допомогу. Всім готовий надати медичну допомогу, і на місці працювали психологи, які від Державної служби надзвичайних ситуацій допомагали людям пережити стрес. Така трішки нетипова локація, вони змінили якийсь напрямок, тому що приближається до прибережної зони. Ну, ще раз зауважу, це вже траєкторія дрона, який був уражений, і відповідно ми не можемо однозначно зауважити, що він летів саме сюди. Крім того, ми бачимо в тактиці ворога зміну в діях, пов'язану з спрямуванням ударних безпілотників і або інших засобів ураження через житлові квартали, промислові квартали. Очевидним є бажання нанести максимальне ушкодження навіть у випадку результативної роботи сил протиповітряної оборони. Всього на Одещині, нагадаю, було знищено 9 безпілотних літальних апаратів, які ворог і спрямував по цьому результату.